На Хмельниччині тиша та гладь. На акул-пера тиск не чинять, не полюють, доступ їм не обмежують. Принаймні цьогоріч представники Інституту масової інформації таких випадків не зафіксували. В топ регіонів, де не порушують, Хмельницький, Тернопіль і Івано-Франківськ – нуль порушень. До недавнього часу з нами був ще Херсон, але там от недавно було зафіксовано одне порушення прав журналістів. Самі медійники визнають, в області немає по-справжньому зубатих журналістів, а от заїжджих медіаперсон в області не шанують. Трьом ведучим зі столиці дісталося на горіхи. Йшлося і про обмеження доступу, і навіть про тілесні ушкодження. У поліції з цього приводу відкрили кримінальне провадження і за двома фактами вже закрили. А все тому, як кажуть правоохоронці, що ведучі ревізори Ольга Фреймут, Микола Тищенко та Наталя Кудряшова далі на контакт з місцевою поліцією чомусь не виходять. Особ, можливо, було без їх присутності. Слідчі дії були проведені по кримінальних провадженнях, значить, самі потерпілі на контакт з працівниками поліції, слідчими, які розслідують кримінальні провадження, не виходять більше. Значить, видно, що воно на місці цей конфлікт мав місце, а після того, можливо, передумали. Поки не закритим, лишається провадження лише щодо Миколи Тищенка, у якого був конфлікт з кам'янецьким ресторатором. Набагато більше резонансу та питань без відповідей в одному з найзухваліших злочинів проти журналіста – вбивстві нетішинської редакторки Ольги Мороз. За 2,5 роки у поліції поки не беруться називати виконавця. Всі три версії злочину не відкидають, але кажуть, коло підозрюваних вже звузилося. Одна з версій – це вбивство скоєно на ґрунті особистих неприязних відносин. Ще одна версія – це вбивство скоєно з метою заволодіння особистим майном потерпілою. І третя версія – злочин вчинено в зв'язку з професійною діяльністю потерпілої. Так що ми також тут не відкидаємо професійну діяльність. У поліції запевняють, називати вбивство редакторки Ольги Мороз висяком поки зарано. Розслідуванням займаються кілька десятків правоохоронців з Хмельницького, Славути та Нетішина. А контролює процес Генпрокуратура. За більше як 2 роки дехто від розслідування вже відсторонений. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.